Фельштинський переїзд, що поблизу Хмельницького речового ринку, одна із локацій, куди хмельничан та гости міста запрошували прийти на толоку. О 10 ранку поблизу переїзду кілька чоловіків збирають на купу сухий дикий бамбук. Чого сьогодні вирішили взяти участь у прибиранні, на камеру відмовились розповідати. Кажуть, що добру справу роблять мовчки. Далі, обабіч дороги, люди збирають сміття. І нас прихистило місто Хмельницький, тому хочемо якось віддячити і долучилися до акції, щоб побачили в телеграм-каналі об'яву, що буде толока, і де я поряд тут живу, за адресою прийшла, і ось хочу бути корисною. Начальниця служби у справах дітей Хмельницької міської ради Світлана Дика каже, що з колегами щороку бере участь у весняній толоці. Це ви з власної ініціативи? Ну, як в робочий час, і власна ініціатива, звичайно, і бажання таке, допомогти, ну, прибрати, щоб чисто було, і щоб гарно було в нашому місці. Я думаю, що ось таке прибирання здружує нас, допомагає бути, знаєте, оптимістами, ми переможемо. Вздовж берегу Південного Бугу ще одна локація, куди запрошували усіх бажаючих на прибирання. Хмельничанка Юлія каже, що очікувала набагато більшу кількість людей, які прийдуть на толоку. Ну, я чекала таких, бабульки прийдуть з вулиці, всі пенсіонери повиходять маленько. Я тут рядом живу, я бачу цей смітник, вибачте, в центрі міста, мені соромно. Я прийшла прибрати. Хмельничани, мені соромно за вас. Олена Ткачук із агенції розвитку Хмельницького каже, що прийшла на толоку разом із колегою з власної ініціативи. Настала весна, ми хочемо зробити наше місто красивим, чистим, квітучим, комфортним для всіх мешканців і гостей міста, тому ми тут. Це є, так би мовити, спільна ініціатива, тому що якщо лише керівництво буде наказувати підлеглі виконувати, то я думаю, що з цього багато добра не вийде. Все повинно йти від серця і бути таким щирим. Заступниця завідувача архівного відділу Хмельницької міської ради Олена Кравець розповідає, що вийшла на толоку разом із своїми колежанками. Ми сьогодні долучилися до такої толоки нашої Хмельницької, щоб показати всьому світу, що наш Хмельницький завжди був позитивний, завжди був єдиний, і навіть в такий важкий час, як зараз. І ми вважаємо, що це ми робимо вклад, наш маленький вклад в те, що ми переможемо. За словами головної спеціалістки управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницької міської ради Лілії Габлюк, вона та ще 12 працівників управлінь міської ради прибирають прибережну зону вулиці Прибузької з обох боків – від вулиці Степана Бандери до Трудової. Просили долучитися до заходу громадські організації, мешканців міст. Ніхто не відгукнувся. Виникає питання – ви гуляєте тут з сім'ями, вигулюєте своїх собачок. Виглядаєте зі своїх вікон, вже раз на рік не можна долучитися. Це все сміття громадою зроблено, воно не прилетіло звідкись. Начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницької міської ради Олександр Луков каже, що до участі у сьогоднішній толоці нікого не змушували, лише запрошували усіх бажаючих. Ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день йде війна, місячник специфічний, тому що може бути і повітряна тривога, і все остальне. Як завжди, ми залучаємо працівників і комунальних підприємств, і працівників наших управлінь. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.